Ну, по-перше, те, що пан Стефанчук вімкнув мені мікрофон, це саме для цього ставили його на цю посаду. Для того, щоб там була абсолютно контрольована людина і могла будь-яку забаганку Зеленського до Офісу Президента вимкнути. Зараз головна забаганка Офісу Президента – завадити опозиції критикувати владу. Ми це бачили не тільки на моєму прикладі. Сьогодні, я знаю, що завтра регламентний комітет буде розглядати відсторонення Ірини Геращенко від 5 пленарних засідань. І це те, що зараз буде робити пан Стефанчук. Максимально намагатися подушити будь-який градус у Верховній Раді. Я, як народний депутат, маю право вийти до трибуни і сказати те, що я вважаю за потрібним. Але коли мені вимикають мікрофон, то це був єдиний жест, який я мав змогу показати Зеленському, щоб показати йому своє відношення. Тобто ви не шкодуєте про здіяне? Єдине, про що я шкодую, що я допоміг Зеленському та монобільшості прийти до влади. Почули. Федір Веніславський також з нами, народний депутат України від «Слуги народу». Доброго вечора вам, пане Федоре. Доброго вечора. Ну, ось такий в нас епізод. Ви маєте можливість відреагувати на те, що говорив пан Лерос, тому що сказав, що не дають можливість висловлюватися в Раді. Зокрема, голова Верховної Ради вимкнув йому мікрофон. Ну, відреагуйте. Ми знаємо, що регламентний комітет розгляне цю подію і якось відреагує, тому що ви фракції, наскільки я розумію, засуджуєте такі дії. Я думаю, що будь-який народний депутат України, коли він виступає публічно, незалежно від того, де він, на якому майданчику він виступає, він має бути прикладом для того, щоб всі громадяни України розуміли, що це саме законотворець, що це член парламенту, що це найвища фактично політична діяльність в нашій країні з точки зору можливості виробляти і реалізувати певні законодавчі ініціативи і політику загалом. Тому такі, на моє переконання, такі дії, вони є неприпустимими не по відношенню до один до одного народних депутатів, не по відношенню, тим більше, до президента України. Що стосується дій пана Стефанчука, то він діє у повній відповідності до закону про регламент, яка дозволяє головуючому вимкнути мікрофон, якщо людина, яка виступає з заявленої теми виступу, виступає зовсім з іншої, тим більше говорить образливі речі на адресу президента держави. Геолерос, будь ласка, вам слово, бачимо, ви руку тримаєте. Так, я хотів би відреагувати. Ви знаєте, досить чути, коли кажуть, що хтось має бути прикладом. Але Зеленський так і не став прикладом для унаслідування українців. Він показує, що він є хам, він абсолютно неадекватно себе поводить. Коли журналісти йому задають питання, він починає на них хамською поведінкою нападати. І Зеленський не став прикладом. На жаль, Зеленський, коли йшов на вибори у 2019 році, він чудово казав, що він планує створити країну своєї мрії. Але, на жаль, він створив країну власної мрії, де він формує абсолютно підкорюються виключно Зеленському. Виключно. І навіть ті кадрові ротації, які сьогодні є у Верховній Раді на призначення міністрів, це фунти. Вони виключно прислужують Зеленському і Єрмаку. Сенсу у цих людях абсолютно немає. Дві людини вирішують абсолютно все в цій державі. Це Зеленський, Єрмак і все. У Верховній Раді, у Кабінеті міністрів, у всіх правоохоронних органів виключно ці дві людини відповідають за все, що коїться в державі. Пане Гео, я би хотів уточнити, ви розумієте, тут знову ж таки тонка межа, тому я кажу, от розмежовуємо те, що робив Стефанчук, і те, що, ну, по суті, ви як політична опозиція, ви вдаєтеся зараз до таких жестів, ну, а наступний крок, ну, можливо, вже просто якесь фізичне насилля в Раді почнеться, ну, якщо, ну, грубо кажучи, можна робити, що хочеш. Дивіться, при всій повазі не пересмикуйте стосовно там фізичної чи не фізичної. Зараз ми бачимо, як Зеленський абсолютно без будь-яких підстав, без будь-яких принципів, він шиє кримінальні справи до своїх опонентів, намагається посадити своїх опонентів. І ця людина ще буде розповідати про якісь моральні вчинки?
Федір Веніславський, вам слово про кадрові призначення. Теж про це ми в студії говорили. Які ваші очікування як влади от від цих змін в Кабінеті міністрів, які зараз відбуваються? Які основні завдання ви ставите перед новопризначеними міністрами в тому числі? Намагаємося розібратися, от для чого це потрібно? Дивіться, я хотів би зразу сказати, що в нас в країні є унікальна ситуація, про яку вже неодноразово говорили і я, і мої колеги, коли президент, який отримав беззаперечний вотум довіри громадян України, має пропрезидентську більшість в парламенті. І саме наша політична сила, яка обіцяла громадянам реалізувати свою передвиборчу програму і на рівні передвиборчої програми президента, на рівні передвиборчої програми партії «Слуга народу», робить конкретні кроки щодо реалізації конкретних програмних положень. Якщо подивитися ті законодавчі ініціативи, які ініціює президент України Володимир Зеленський, якщо подивитися ті законодавчі ініціативи, які ініціює наша політична сила, вони чітко і синхронно направлені на реалізацію передвиборчої програми. Коли ми говоримо про кадрові зміни, то в даному випадку наша політична сила несе політичну відповідальність за діяльність влади у повному обсязі, в тому числі за діяльність виконавчої влади. І коли конкретні міністри, одні з них показують свою неефективність, відповідно вони мають піти у відставку і на їх місце мають прийти більш ефективні менеджери. Коли інші міністри демонструють на тих ділянках, на яких вони працюють, ефективну діяльність, то вони, їм доручає наша політична сила і президент доручає більш складні ділянки роботи. Я переконаний, наприклад, що пан Резніков, який продемонстрував, що він може дуже ефективно виконувати роль віце-прем'єр-міністра з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, на сьогоднішній день буде ефективним міністром оборони. І вчора на засіданні нашого комітету всі політичні сили, я підкреслюю, всі політичні сили, представлені в комітеті з питань національної безпеки, оборони і розвідки, одноголосно проголосували за рекомендацію Верховної Ради підтримати пана Резнікова на цій посаді. Тому всі кадрові ротації, які відбуваються в уряді, вони є абсолютно закономірними. І всі вони спрямовані на те, щоб в максимальному обсязі було виконано передвиборчі обіцянки і політичної партії нашої, і президента. Дякую. А я би отут дала Ірині Фаріон слово. Панове, ви з нами ще залишайтеся. Ось такі жести в Верховній Раді, вони припустимі, на вашу думку? Я, власне, це хотіла прокоментувати. Даруйте за різкість, але курви не вчитимуть нас моралі. А тепер слово «курви» я спробую пояснити доступніше. Політичні повії, політичні сутенери не вчитимуть нас моралі. Це після того, коли Зеленський від 2006 року, щонайменше до 2019 року, висміював Україну в найбрутальніший спосіб, це були прийнятні жести для українського суспільства. А коли вимкнули у Раді мікрофон, то цьому чоловікові зостався цей метод, який він Зеленського і запозичив. Тобто він просто йому віддав. Це називається невербальна реакція на те, коли у тебе забирають вербальну можливість реалізувати свою опозицію. Тобто ще раз підсумовую. Власне, аморальні люди не будуть розповідати нам про мораль. Бо тоді на сцену виходитиме зовсім інша модель поведінки. І ця інша модель поведінки тепер у нас і на найвищій платформі держави. Може, він мав зовсім щось інше на увазі. Ми в загальному національному етері, правильно? А мені такі речі, коли я таке спостерігаю, воно мене відсилає до античної літератури. А в античній літературі є такий твір, називається «Батрахоміомахія». Це є така пародія, це є війна жаб і мишей. Жабо-мишо-дракілка нашої от мови. Так, оце є така от між мишами і жабами, і ми серйозно будемо зараз говорити, що там миші і жаби. Один одному показують на повному серйозі, шановні друзі. Це президент держави, це найвищий орган парламентської держави, парламентсько-президентського. Суть пародії в чому полягає? Що дії мізерних персонажів розцінюється і описується в епічній формі. Я не хочу оцінювати епічно дії мізерних персонажів. Чекайте, друзі, ми ж інтелігенти. Говорити далі. Були в такій погляд. Студії це, Великого Львова, де збираються інтелігенти. Так? Що вони могли б з цього жеста подумати? Ну, друзі, ну що? Моя мама, напевно, подумала, що він показав, що йому залишився один рік, до речі, як мінімум.
Ну, люди ж ми повинні в себе інтелігентно вести, в будь-якому випадку. Один рік хотів, мабуть, Гео Лерос показати, чи один термін хотів показати Зеленському, скоріш всього, Гео Лерос. Ну, так би зрозуміла би інтелігентна людина. Ну, я вважаю, що це було занадто з однієї сторони. Але, що ми обговорюємо? Але треба пам'ятати, друзі, звідки, я можу запитати, звідки всіх, вони всі. Що ми обговорюємо 15 хвилин? Ну, абсолютно нічого. Ми обговорюємо те, що в новинах цілої планети будуть показувати, що в нас в парламенті відбувається. На жаль, слухайте, так буде. В нас вже настільки дискредитований політикум і політика, що взагалі нам нема сенсу серйозно про неї говорити. Так, ну, це обличчя Зеленського. Що тут? Хай вона буде. Це адекватна реакція, абсолютно. Давайте дамо відреагувати пану Леросу. Як ви гадаєте, ну, реагуйте, і як ви гадаєте, що вас в майбутньому очікує, які наслідки за цей жест для вас можуть бути? Ну, по-перше, я хотів відреагувати стосовно колеги сидить в студії, розповідає про мізерність персони. Я дуже сподіваюся, що ви у своїй там великих величин якихось, і ви не будете там поруч з вами ніколи знаходитися якісь мізерні люди. Та я теж маю на це велику надію. Ну, давайте, може, без образу, та чого? Так, дискусія. Про кадрові призначення, бо я хочу нагадати, що рік тому, коли я казав, що пан Любченко займається скрутками в інтересах Єрмака та створює нього обнальні площадки, мені казали, що це неправда. Які мільярди гривень ідуть у кишеню Офісу Президента. І вже через рік його звільняють, бо звинуватили в скрутках. Рік пройшов. 2 роки ця людина абсолютно влаштовувала Офіс Президента, і щось вони не поділили, і його як козла вирішили на вулицю викинути і показати, ми саме очищаємося. Не очищають. Єдиний для самоочищення – це відставка Зеленського, всього Кабінету міністрів і відставка абсолютно всього Офісу Президента. І парламенту теж. І парламент. І парламент. І всі. Можна я правду буквально? Повне перезавантаження влади. Ну, правду, що можна сказати. Значить, я вгадав, що це був один рік або один термін. Можна фразу я скажу? Фразу, будь ласка. Але фразу. Я буквально фразу скажу. Я пригадую себе студентом другого курсу, коли в нас професор конституційного права приводив тоді народних депутатів до нас на лекції. Це були постаті, це були особистості. Я повністю погоджуюсь з Остапом Дроздовим і звертаюсь до мешканців нашої держави. Ви подивіться, кого ви обираєте. З точки зору професійної, з точки зору інтелектуальної. А коли, я перепрошую, народними депутатами стають люди, які прочитали буквар і правила дорожнього руху, і більше нічого, то цей парламент перетворюється в шоу, а невідомо які що. Правила, Володимир? Тобто, тому це є ключова проблема. Тому я сподіваюся, що ця помилка, яку допустила наше суспільство в 2019 році і на президентських, і на парламентських виборах, дуже швидко буде виправлена. Ну, тобто наш посил, що все-таки парламент має бути, ну, органом, який викликає повагу в українців, а не можливість посміятися і так далі. Тому. Маю... Пане Гео, тоді вам слово завершальне і будемо вас відпускати. Я достатньо сказав гарного вам ефіру. Дякую за включення. Дякуємо. Гео Лерос був з нами на прямому зв'язку. Пан Веніславський, якщо маєте, нема пана Веніславського, дякуємо нашим. Так, я хотів би відреагувати. Знаєте, підсумувати. Підсумувати дуже коротко. Бо це важливо, дивіться, я перепрошую. Оце важливо, що, ну, насправді ми можемо дискутувати дуже довго, але те, що ми в студії національного ефіру обговорюємо непристойні жести Верховній Раді, ну, це зле, напевно. Що є ці жести, що ми про це говоримо, що вся країна живе сьогодні цими жестами. Тут безвідносно політичних вподобань тих чи інших людей, тому що, ну, вони всі різні. Ви знаєте, я хочу підсумувати з такими словами. Я взагалі народився на Західній Україні. Мені дуже соромно. По-перше, що в ефірі загальнонаціонального каналу обговорюються такі речі. По-друге, мені дуже соромно, що деякі гості в вашій студії дозволяють собі на всю країну образливі, лайливі слова по відношенню до народних депутатів, по відношенню до президента, до політиків загалом. І мені дуже соромно, що такі персонажі, як Гео Лерос, який ніколи не був в парламенті, якби не був потраплений до виборчого списку політичної партії «Слуга народу», на сьогоднішній день поливає брудом своїх колишніх колег і насамперед президента. Але знаєте, є конкретні результати
конкретних виборів. Виборів президентів і виборів народних депутатів України. І якщо ваші гості вважають, що 73% громадян України, які проголосували за президента, і майже більшість проголосували за політичну партію «Слуга народу», заслуговують на таких епітетів, то мені прикро за цих ваших гостів. До побачення. We'll be right back.